3:40 до мене мій сусід Сашко Юпченко зателефонував про те, що мого батька, зараз невідомі особи, викрадають майно із домогосподарства. В цей час я швидко віднявся, взяв зареєстровану зброю і виїхав на місце. От. Я коли я під'їхав на місце, був на місці Микола, який пояснив, що невідома особа, маючи при собі вогнепальну зброю, відстрілюючись, побігла в напрямку клубу. Він сідає до мене в мій особистий автомобіль, ми їдемо в напрямку клубу. Потім ми бачимо, що в напрямку на місто Полтава за стадіоном, мікрорайон Стрюки, транспортний засіб без світла виїхав і на великій швидкості направився в сторону Полтавської траси. Ми почали його переслідувати. Ну так як транспортний засіб у них трошки кращий, ніж у нас 2109, вони періодично від нас відривалися, ну, хоча ми витиснули з нього все. Потім він пропав, він періодично по дорозі вимикав світло. Проїжджаючи Козуби, ми побачили, що вімкнулося світло. Учасковий! Шановний Бутенський учасковий! Вімкнулося світло і направились за ними. Потім тут в селі Козуби за мостом є поворот направо, там вуличка така, вона більш глуха. Ми поїхали туди по цій вулиці, там стояли там, ну, людські транспортні засоби, там лануси, якісь сімерки, і виявили там цей автомобіль, тільки він був без номерних знаків на той час, Pajero, який я вимкнув дальнє світло фар, взяв зброю і вийшов в машину. В цей час він, поки я вилазив, розвернувся, зробив один постріл зброї, направлений в мою сторону. От. Після цього я пригнувся, потім знову сів в машину, він поїхав потім знову на Полтаву, в тому ж напрямку, в якому рухався ПЕП, ну, коли ми його наздоганяли. О, ну так як транспортний засіб у нього більш швидший, він від нас відірвався. І тільки ми виїжджаємо на трасу полтавську від Вишневого, на великій швидкості даний транспортний засіб уже з номерними знаками, десь зі швидкістю 150, ну, десь так, на око я можу сказати. Це СРПП, дякувати їм, спрацювали. Це СРПП, це що? Це сектор реагування патрульної поліції. Ну, так, ті, які виїжджають на місце події перші. От, вони зупинили їх, цей водій почав розказувати, я нічого не знаю, це двоє по дорозі йшли, я їх підібрав. Ну, потім вони швидко там в ході бесід з правоохоронцями, бо приїхали, і нас цей водій зізнався, що в нього в транспортному засобі знаходиться вогнепальна зброя, обріз. Деталі справи я, ну, не допитував, я не слідчий, не правоохоронний орган. Ну, було зрозуміло по їхній поведінці, що вони причетні до цих усіх подій. Я додому повертати. Бєлік лежить біля Гриші Палія. На обочині. Не Палія, як він же ж. Ну, то не важливо, на обочині. На обочині лежить Бєлік. Подозрительно. І нема ніде нікого. Кажу, жінки, їдемо додому. Кажу, включай скрізь світ, а я побіг на трасу. Вибігай на трасу, а Бєліка нема. Я і пішов по дорозі. Набираю Саню. Кусаня. Це щось... пожарник готов набрав. Так, набрав пожара, да. Кусаня, давай ще щось, бо кажу, щось не воно. Нечисте. Так. Да. Я за сім пішов ковичкою і виглядаю, Саню таксі привезло. Ти казав, що ти на Шовковиці був. Наверху тебе не бачив. Так, як шпак заглядав, як сорока. Ну, в общем, слідуючи. Ні, ну, так і було. Ви ж мене не бачили, як ви їхали. Під'їхали ще хлопці. О, Саня ж виїжджає босиком. Я вже взяв мотоцикл, тихенько пішов по кувєтові. Оп, він мене взяв без світла. Він сів. Олян. І йдемо, ми їдемо на сторону. Потихеньку патрулюємо. Все, на цепочках. В сторону стадіона. Коли глядь, кувєті заліжі. Потім опа, два за забором. Два за забором передає одному. Насвідчуємо на них, а вони... І я кричу, стоять, суки, що ви робите? Той з волиною пах, я їх спустив. З обрізом, я в шок. Саня погнав, я в кувет. Він двічі як валунув, як валунув. Та я не валунув, я не валунув. Потім Ігор підскакав.
Дядя Коля почав стріляти вверх. Да. І все, ми почали гнати з фонариком ще досі. А на чому гналися? Ось фонарюка. Це я. Фонарюка й досі. Я й фонарик поламав. І перчатку загубив, вони ж дорогі.